Там-та-дам, та-дам, там-та-дам-та-дам. Так. Показується, що я вже є. Так, де мої пацята? Де мої? Вони вже щось пишуть, мої пацята? Єй! Чопі! Так, Торі, будь ласка, нагадай за сюжет, що ти робиш. Так. Короткий екскурс по сюжету. Я студентка 5-го курсу, що взагалі вперше в історії, що зараховують студента одразу на 5-й курс, можу бачити таємну древню магію. Цією таємною древньою магією колись володіли в далекому минулому один із директорів, здається, Гогвартсу. І він побачив, що була одна учениця, яка також могла бачити і володіти цією магією. Вона, побачивши, що ці директори у минулому врятували її селище від посухи, вона намагалася іти, вчитися, це все. Коротше, вони її вивчають, вона стає професоркою в Хогвартсі, але ця магія, вона дуже потужна. І вона її застосувала заради того, щоб витягнути з людини смуток і закласти її в баночку. Отак. Тобто маніпулювала емоціями і почуттями людей. Вона це зробила для того, що просто у неї була травма від оцієї посухи, в її селищі загинув її брат. А татові було настільки, така депресія, що він перестав їсти, розмовляти і буквально щах. Вона не хотіла, щоб це повторилося з кимось іншим, і почалася все діло досліджувати. І вона запитує, навіщо мені дана була така сила, якщо я не можу її використовувати во благо. Так, тепер повертаємося в наші часи. Я перед тим, як потрапила в Гогвартс, на нас напали, я помітила ключ, на який був візерунок таємної магії. Він нас переніс в якийсь незрозумілий замок. В тому замку були ще сліди таємної магії, який переніс нас у банк Грінгротс. Там на нас напав гоблін Ранрок. Гобліни взагалі заборонено використовувати магію, вони ще то не можуть, чи ще щось. Гобліни і магія це не дорівнює. А він міг. І він використовує якесь гоблінське срібло, метал для того, щоб керувати всякими тролями і рештами, драконами і так далі і тому подібне. Він наймає попеляшок, я так зрозуміла, це така організація темних чаклунів, для того, щоб вони мене спіймали. Тому що вони бачили, що я все-таки щось до таємної цієї магії є. І тим не менш, вони щось копають з землі, я так зрозуміла, і особливо в тих осередках, де раніше жили взагалі оці всі директора, минувші. І ота чувіха, яка, володіла і досліджувала таємну магію, що смуток витягувала. Вони все якось пов'язано. Вони шукають якесь джерело сили для того, щоб нарешті подолати, звільнити гоблінів з тієї ситуації, в яку вони потрапили. Тому що тут расизм щодо них і так далі, і тому подібне. Ранерку це не подобається, і він пішов прям дуже таким
кривавим, да, способом. Так, крім того, це все теж на другому місці. Крім того, я повинна навчитися цій таємній магії, але для того, щоб відкрити мені всі секрети, я бачуся із портретами цими директорів минулого цього товариства і проходжу їхні завдання, тести, які докажуть їм, що я достойна володіти цією магією і вивчати її. О! І крім того, ми проходимо сайт-квести друзів. Ну, це головний сюжет. Я надіюся, ви не втомилися. Привіт, Дедр. Так, а тепер я чат читаю, тому що я так відкинулася на стільчик, це все почала вам розказувати. Господи, як ти все це можеш запам'ятовувати? Ну, блін, я ж граю в ігри заради сюжету, реально. Тобто, понт мені щось грати, а потім забувати взагалі, що я тут забула, що тут відбувається. Я сюжет ціную. Я пам'ятаю, навіть якщо я гру закину на 2 тижні, на місяць, я пам'ятаю. Я проходжу один квест Геншина і одразу забуваю. Ну, блін, це ж квести Геншина. Кому вони потрібні? Так, щодо чого. Ми зараз по основним квестам не підемо. У нас тут 2 сайт-квести від наших друзів. І, блін, не один не з Себастьяном. Ну, що ж поробиш? Один від Попі. Якщо ви пам'ятаєте, ми врятували дракониху. Побачили від потаємних боїв між драконами і браконьєри взяли. Так ось, ми врятували дракониху, її звільнили, але ми знайшли там і яйце. Ми потім те яйце віднесли тій драконисі. І що ж Попі тепер хоче? Я маю поговорити з Попі і дізнатися, чому вона так раптово зникла після того, як ми повернули драконяче яйце. Ну, гайда, Попі. Куди ти зникла? Ти зникла в Попі, да? Да. Блін, ці жарти ніколи не застаріють. Так, ти десь тут? Ти в Хогвартсі? Ти в Хогвартсі. Так, блін, до тебе так незручно йти. Окей. Ой, а тут докі-докі, я пам'ятаю, докі-докі, до речі, мушу відмітити, перша його версія має українську локалізацію. Ну, тобто, український локалізатор, неофіційний. А от оця розширена версія докі-докі, що ще платна, то, здається, ні, української нема. Якби, блін, була докі-докі розширена версія українською, я б її з задоволенням пройшла на стрім. Тому що, блін, докі-докі – це любов. І Моніка – це любов. Якщо будуть мене питати, то я команда Нацкі. Да, її, здається, так звати. Дедер, а хто тобі там ще одночасно зі мною стрімить, що ти прям розриваєшся? Скажи мені, заради кого ти ладен продати мене? От мені цікаво просто, чи мені якось більш-менш пробачати тобі, з розумінням поставитися, що одразу з сокирою тобі засідити між очима. Як встановити українську локалізацію? Зазвичай просто подивіться, коли ви купуєте гру, чи навіть не купуєте гру, ви можете подивитися в крамниця модів, майстерня, да, точно, майстерня Стіму. І буде все, що пов'язане з цією грою. Просто вводити або українською, або українізатор, або просто вводити, що покажіть усі моди українською мовою, і вам 100% спливе українізатор. В самому обговоренні цього мода буде пояснювати, як його встановити. Зазвичай це просто треба скачати файли і замінити їх у папці гри. Знов, блін, чекати.
Ти нормально? Ти нормально? Ви бачили, вона тупо не звідки? Ти мене налякала, більше так не роби. Ой, дивіться, а тут сніг типа йде, і на моїй шапочці залишається. Оце детальність, це класно. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. Ой, What do you mean? срака. Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. Не ми не we cost them everything, не що ми коштуємо їм всього, а в плані, типу, ми перед ними, типу, як завинили, типу, ми в них в боргу, навіть не так. Коротше, що вони гонять їм дуже багато бабла. Ось. Бо яка взагалі логічна думка, який сенс у реченні ми коштуємо їм всього? Ну, окей. Добре, що є я, яка, хоч трошки англійську шарить. Мені дуже шкода, Попі. Але зараз вже все гаразд. Бабушку побили, да? I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated Привіт, that. Наталя. I Дуже should рада, have що ти прийшла. known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. Ой, бляха. Exactly what kind of creature is a Snidget? It's a small bird with golden feathers. It's incredible. It has rotational wings that allow it to dart quickly in any direction. In fact, the golden snitch in Quidditch is based on the Snidget, which barbarically was actually used in the sport hundreds of years ago. Ага. Окей, ми будемо рятувати від браконьєрів прародителя золотого снича. Why would Snidgets be valuable to poachers? They could make more money with Snidgets than they ever would have fighting dragons. The golden Snidget's feathers and eyes are incredibly valuable. That's why they're believed to be extinct. They were hunted out of existence by wizard kind. А що If the їх poachers found пір'я them now, буквально I can't з bear to золота? think about the horrific way they'd be bred and killed for profit. Where exactly are these Snidgets allegedly hidden? Gran says the journals were a bit cryptic, which is good. Perhaps the poachers won't be clever enough to find the birds. Ну добре, що From what бабуся she хоча recalls, б the цей journals only noted that the здогадалася key to пароль на finding them щоденники lay in the поставити. moonlight. Gran thinks it can be narrowed down to a handful of locations. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. Ой, We тю, need браконьєри. allies, others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much as... Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! А можна не They до want the кентаврів? Snidgets protected at all costs. Що то я не хочу до кентаврів? Кентаври можуть бути надто ворожими, щоб допомогти. Centaurs aren't known for being the friendliest lot, especially not with wizard kind. And not right now. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. Що, ще чекати? Ти нормально. Так, коротше, у мене питання до мого чатику. Ви ж чули чи не чули, що там з сталкером? І коли я питаю, що там зі сталкером, я маю на увазі не останній злив білда, а те, що коїться в їхньому Discord-чатику. І якщо ви знаєте також і це, то чи варто все-таки, якщо ви побачите, отам от вверху ми збираємо на Stalker 2,
Чи все, ну, типу, продовжувати збирати, чи все-таки на іншу гру? Наприклад, Lords of the Fallen переключитися, яка виходить значно швидше. Наталя. Окей, що там з Наті? Наті у нас цей. Якось називається чарівник, а точніше в її випадку відьма, яка вміє перетворюватися в тварин. В її випадку це здається. Хто ж то? Щось африканське. Не олениху, а щось подібне. Кого там постійно леви жируть? Ну, коротше, в ту тваринку, і що ж, її мама не дуже рада, що вона, типу, тому що боїться, що її браконьєри теж так ненароком і вб'ють. Отже, Наті прислала мені ще одну сову, сказавши, що вона може втекти без відома своєї матері. А навіщо? Я маю зустрітися з нею біля Гогсміту. Ок? Ти зробила все, що могла, Наталя. Попі захисниця тварин. Ну, да, Наталі потрібно була би Попі. Так, ні, це вона біля. Це вона біля Хогсміду. Ага, аж тут. Та ж мені, відверто кажучи, легше вже тоді в Хогсмід дійсно от десь отуточки телепортнутися. Збирай на ДНД з паном Червяком та Аспідом. Ой, там у мене вхід безкоштовний. Антилопа! Да. Здається, антилопа. Або щось інше. Але я кладу на антилопу. Ні, ну не прям антилопа гну, це вона, ну, куди більша, а я про маленькі. Козуля, да, скоріше за все козуля, але здається, тут все ще не впевнена, що саме вона. Да, антилопа гну. Off on another adventure, are we? А що ти кладеш на антилопу? Я маю на увазі, кладу в плані кладу свої гроші на антилопу, ще кладу зуб, ну, в цьому плані, а не те, що ви подумали. Боже, я не можу знайти, як зайти в майстерню. Якщо в тебе гра куплена, ти просто нажимаєш для того, щоб сторінка гри, типу, відкрилася, і там, типу, вкладки. Типу, показати сторінку в магазині, обговорення, ну, типу, решта, і там або в обговорення заходь, або там дійсно буде, типу, майстерності. Привіт, Ідзанагі, давно не бачились. Боже, як же холодно зимою в воді. До речі, ви костюмчик зацінили? Бачили, який він кльовий? Я з квесту дістала. Да. I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. Дякую, Попі. Дякую. Коротше, ми будемо зараз ще з кентаврами балакати. Але після Онай. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its Мене residents. рятують.
Так, так. А, цьом. О, і тебе цьом. Про що всі думали, всі неправильно. Все нормально, пацятку Дора, все нормально, ми проїхали цю тему. А про що ти подумав, Олександра? Where am I to find these friends of his? I do not know about Mr. Rabe, but his wife, Daisy, is often in Hogsmeade, as is Agabus Filbert. And Otto Dibble, he works at Gladrags, so you will likely find him there. Я нагадаю, квест Онай, ми з нею зрозуміли, що попеляшки, знову-таки, займаються браконьєрством, вони гіпогрифа, знайомого нашого, і не тільки його, типу, в неволі тримали, і ми їх звільнили. І він мало нас не вбив, він реально мало нас не вбив. Але Онай хоче взагалі повністю з ним покінчити, щоб знову-таки тварин захистити і взагалі помститися. Але її мама проти, тому що, ну, само собою, переживає за доньку. Ну і тепер ми таємно будемо збирати інформацію у свідків, де знайти цих попеляшок. What sort of information am I trying to gather from these people? They may know what evidence Mr. Bickle had against Harlow, or they may have evidence of their own. We simply need to know whatever they know. Ой, ну я буду захищати твій гуртожиток, поки тебе нема, пацятко Дора. Я вже тричі бачив цей квест у різних людей. І це так, як ти смієш когось дивитися, окрім мене? Very well. I'll speak with them. See what I can Молодець, learn. Неонре. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Ага, ми жертвуємо буквально. Hopefully Вау, by the time you травичка. return, I will be able to move a bit more freely. А, вона просто хоче... Коротше, вона це не помста і навіть не захист тварин. Вона просто хоче по-нормальному. Ну все. Як антилопу Продано. гуляти. Біллі Торі найкращий, бомбезний, крутезний, чудесний, фантастичний, неймовірний, офігезний, найсмішніший, найлінивіший, найдобріший, найфайніший стрімер. Знай, ми всі тебе любимо, але будь ласка, купи кращу клітку дедру. Краще клітку. Я подумаю. Він останнім часом себе непослушно вів, тому я подумаю. Сова, бачите? Красива яка. Боже, вона так дивно реагує. Окей. Я їй не зашкодила. Хочу підмітити, я їй не зашкодила. Так, а хтось там на другому поверсі. Окей. Переговорити. Mrs. Rabe should be nearby. Так, можна, будь ласка, без фрізів? Так, і швидше, будь ласка. Так, він туточки? Ні, не туточки. Він туточки. Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came home one night and found my husband gone and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Тут так класно. І мій лебедик Іско платить за це. Лебедик, вона просто чоловіка свою. Ой, може, мало на увазі мій котик, Іско, мій дорогий, чому лебедик? Як він став лебедик? Окей. Why wouldn't Harlow extort your husband? Isco's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the bank. Оте, що He could do Чобіс nothing for сказала. Harlow.
I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. Не бисово, та вона кадаврою відповідь бахне, і попіт мене вб'є. Ну, блін, та вона жива, все з нею гаразд. Вона просто трішечки кайфанула від пострілів. Have you helped Harlow since your husband was taken? No, I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it possibly mean? Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isco's pride and joy. He would never have let that happen. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Так. Інше питання. Питатка Дора. А ти коли зустрічала, що лебідка або лебедик дійсно зустрічалися у когось у розмові чи в творах, тому що я ні. Пані Рабе, ми дуже сподіваємося, що ви ще раз розглянете можливість допомогти нам з нашими банківськими потребами. Ми дали вам достатньо часу, щоб прийняти рішення самостійно, але ми починаємо втрачати терпіння. Ми знаємо, що ваш чоловік був би вдячний, якби ви побачили цінність нашої спільної роботи. Чи варто очікувати відповіді до кінця тижня? Краще залишити все між нами, якщо ви розумієте, про що ми. If you know Some what I mean. evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. Дивіться, Notify Mr. Bickle's other two friends. дивіться, щоб не виявилося, що твій чоловік з ними співпрацює. Що ти таке тут робиш? Паскудник ти. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. But please tell me you didn't take it. But perhaps it's been here all along. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. You know I who? hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these Таємно past 6 заручені. months. Нічого собі, We вже haven't told півроку. Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Нарешті дав щось сказати. Так ось. Так. Щас мене її історію нудю заводить. Ну, блін, переживає цей. Лебідка та як лебедик тут вперше. Окей, згідно. Торі, стукне пана. Так, щодо пана Черепка, тут прикол в тому, що я також ще зайнята, тому нехай вони стукають, а не я до них. Лебідка зустрічається в пана Семирного та у Тичини. Можна пошукати більше
прикладів і знайти. Окей, переконав. А ось я такого не маю. Маю якусь жменю змір... А, блін, тут вже хваляться монетками. Ой! Who you know? You know who? Who you know? Да, про то, от ху-ху-ху. Ото ху. Could you give me a bit more detail about the note that might help me to identify it should I come across it? It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. What have you been doing to keep the extortion a secret? Well, as I mentioned, creative bookkeeping. And I've also been trying to cover the costs with my own savings, but I'm running out of money. Of course, none of this bodes well for my efforts to improve my circumstances and be worthy of Rosie. I met Mr. Hill the day of the troll attack. He was kind to me. Why don't you just tell him? He's a lovely man. But when it comes to Rosie, I fear he loses all perspective. He'd see this as a grave betrayal. I'd lose my job instantly, and Rosie as well. Ну, пацани, окей, але рано чи пізно ви ж захочете оженитися, одружитися, що тоді будете робити? Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. І він листа мені дасть. Now hurry off Yeah? before Mr. Hill returns. Where was I? Так. We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Посуньтеся, будь ласка. Стали, блін, на дорозі. Я останній раз збирала монетки, коли я була, ну, геть мала. Ой, блін, знов в воду лізти. Ого, я пристрибнула? Agabus Filbert must be around here somewhere. Що значить лімітована досягка? У мене є лімітовані 5 гривень з Чернівцями. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Oh, tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. А знаєте, що ще класно, ну, плюси мати аватар? Ви не бачите, коли я длубуюся в носі. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just Dulcibella. completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Так, а тепер, будь Harlow ласка. does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Так, Aloha Mora. я пошукаю 100% ще окрім книжки з позолотою, у тебе ще щось вкрали, добре? Привіт!
АТБ Пейс? Це реклама супермаркетів до мене зайшла. Так, що у тебе? Що у вас є хорошого? Ми спишемо це теж на містера Гарлоу. Стоп, там ще є цей сундучок. Горобине зілля. Та мені не потрібно воно. Все, більше нічого? Ні, там ще внизу. Там ще внизу. Це, напевно, на вулиці. Треба обійти. Вау, баран. Ай, блін, це ці. Я так і знала, що це цей. Так. А тебе пакет. Ага. А тебе пакет. Торі, ти в книгарні є вже почала читати казку Стівена Кінга, чи вам не привезли? Ще нема. Було останнє замовлення на КСД, але ще нема. Ай, блін, пішки пройдуся. Боже, досить фрізати. Це все сніг. А в тебе є казочка? А це добре, я рада за тебе. Зате у нас є інший кінг. У нас все з кінга є. Ви книги читаєте? Ну, само собою. Ну, типу, а як нам продавати книги, якщо ми їм не читаємо? Буває, там же у книгарні є, дозволяється брати книгу і сідати і читати відвідувачам. Ми теж можемо, якщо вся робота виконана, взяти книгу з полиці і почитати її. Зараз я читаю «Дім солі» Світлани Тараторська, здається. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hogshead. Perhaps I'll find her there. Тільки бігати. Блін, срана Наті, скоріше за все, тупо пиячить у тому барі. І забула вже, навіщо ми взагалі тут всі зібралися. Да. Алкоголіками так і стають. Natty must be around here Так, somewhere. заждіть. Alohomora. Тут можна будинки обкрасти. Ви продаєте? Ну, само собою ми продаємо. Ви працюєте в книгарні є? Да, ми працюємо в книгарні є. А як, по-твоєму, консультант зможе порадити книгу, якщо не... Блін, Козаковський, а тебе пакет, блін. У вас ніки одного кольору, і я, блін, пукаю вас. Ви тільки погляньте, скільки тут. Всього. Горобине зілля. Ну окей, ну не треба. Так, я бачила, там ще якісь замочки були, да? Як мінімум один точно був. Тут? Ні. Тут? Ні. Тільки один був? Да, був тільки один. Окей. Воу. Наті, ти що, вже там на пристані ригаєш? Ти напилася, да? Паличка, Наті і квіточки? Що це може означати? Natty's wand. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Да, до речі, Vtuber will питання. show me where she was taken. До речі, питання. Якщо вона перетворюється у тварину, то куди засовується її паличка? І одяг. Вона гола? Вона, скоріш за все, гола. Але паличка. Паличка ж мусить бути.
Nosy little students get what's coming to them. Воу, не поняла. В цей камін можна зайти? Війди в підвал. Я зараз як війду в підвал. Пішли в підвал. Це був геніальний мув від Торі піти працювати в книгарні для того, щоб читати не платячи. Блін, ну да, звичайно, але тим не менше, я можу і читати те, що мені цікаво, але я би не купувала. А також, дійсно, є я знаю, які... Наприклад, нещодавно у нас від РМ, від рідної мови, Вагнер останній, 4-та книга прийшла. І один екземпляр, і я її одразу ж і купила собі. Ну, тобто, от такі от моменти, да. Так. Окей, гаразд, цікаво, це треба потягнути, так? А, їх треба типу до кінця, чи що? The hidden door. Пошліть! Блін, зачинили цей найкращу випивку. Hattie must have been taken this way. I need to find her quickly. Не забуваємо, що це просто підвал якогось ганделика. Revelio. Не обов'язково знайти любовний лист от тоді. Любовний лист. Be sure I'm not seen. Ой, та блін. Хоче по стелсу. Ну раз героїня хоче по стелсу, то я така. Так, але не забудьте, нам треба любовний лист знайти. Ні, не вбивайте Неті. Just keep an eye out. Так, ідіть. Where your guts for garters? What a silly threat. Так, Revelio. зараз ми будемо їх по одному вирубати. Say what you will about Feldcroft, Ой, but щурики. Ну який підвал без щуриків? Все, тобі хана. Ні, це не лист. About time we locked her up. До побачення. На Євробаченні. Так, ні, очки мені не цікаві. Де любовний лист? Not my fault. Так. Be on the lookout for the girl's friend. If they're daft enough to try to come through here. Воу, куди ти йдеш? Ні, ти що? Блін, ну всі дивляться, не дивіться на мене. Випив? Ну йди собі, своєю дорогою. Люблю тебе! Добре, я зайшла! Book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Там вже яка... це вся позолочена вірші. Так, мені набридло. Так, не обов'язково знайти любовний лист отоді. Я ж знайшла, хіба ні? Так, все, завершили.
хоче отримати. Ау! Так, довго. Ось хороший шлях. Тепер можна по-нормальному. Ой. Ой, ти дивіться, а що це таке? А що це таке? А що це таке? Я надто жирна для того, щоб тут лазити. Це типу такий потаємний хід. Revelio. Так. Окей. А можна тут трошки світла? Ні, це. Так, все, більше нічого нема? Окей, нічого нема. Пішли далі. Так, пішли в іншу каналізацію. Використати мандрагору проти ворога, обезброїти кота, попеляшок і поки він готує закляття блискавки. Ну блін, а можна що тут полегше? Так, тут. Тут. Що це? А, це наверх можна піднятися. Які сходи незручні. We should speak to her again. Perhaps she'll tell us where we can find that friend of hers. She's determined to say nothing. The boss will deal with her when he arrives. Куди ти йдеш? Не йди на мене. When he wasn't looking, I snatched it. His own fault. Was it upper or lower, Hogs? Такий, а з ким я розмовляв? А що сталося з моїм другом? Нічого не сталося, він просто заснув. Ха-ха-ха! Так, окей. Я потім знайду цього листа, не хвилюйтеся. А ти не хочеш сюди сидіти? What was that sound? What was that? What was that sound? Ой, я їх виманювати вмію таке. Це тобі за цікавість. Так. Можу піти туди, а я тут все зібрала? Ні, не все. Зачекайте. Там є якісь незрозумілі ці. Ага, можливо, там є лист. Ой. Ні, це не те. Є! Вау, як підписано, у нас такі рожевенькі. Вау, я люблю. Мій любий Отто, я перечитувала твій останній лист знову і знову. І впевнена, що читатиму щогодини, щоночі, щосекунди, допоки ми не зустрінемось. Мене лякає думка, що я не скоро тебе побачу, але я не покидаю надії. Я чекаю того дня, коли ми розділимо день наших заручин із тими, кого ми любимо, особливо з моїм любим батьком. Не дивно, що ти хочеш почекати, допоки не осядеш, коханий. Я знаю, що ти робиш все можливе, щоб уладнати це питання. Блін, от би мене хтось любив, як дівка от любить. Дозволю собі сказати, що останні місяці я була на вершині щастя. Та неможливість поділитися свої почуття з іншими – це справжнє випробовування. А зараз я піду, щоб ще раз прочитати твого листа. З любов'ю, Розі. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Добре. Знищиш собі якось в інвентарі. Я то що до того маю. Ой, а це буде горіти? Це не горить. Все, не цікаво. Так, пішли далі. That he must be here somewhere. Так. Вау! Я це вперше бачу. Hello, Mora. Так, скрині ще ніхто не ховав. Ну, типу, щоб спеціально ревеліо треба було кастувати. Зато в тебе ж чоловіки. Є. Ну, наявність чоловіка ще не означає, що наявність кохання, ні? Ні?
Так, окей, а це хто? Поговоріть з Різко. Ну окей, поговоримо спочатку з Різко. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. А, I точно, need you to вона ж find my вміє wand. кастувати без Mr. Rabe, палички. I found your wand. Well done. Лол, я I знайшла knew it його. was nearby. А, Now, вона, напевно, в you best цьому stand back. скрині була. One never knows how a curse will react to being broken. Так, прошу. Кастуйте. Я думала, там буде вибух. А можна дослідити камеру? Де ти пісяв? Ніде? Ну, може в куточок. Thank you, Mr. Isco. А Наті де? My pleasure. І. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friend. Ні, Олександр, не Be треба. prepared for a fight. Be These prepared to fight. Ashwinders must pay. Та я вже ж всіх порішала. Наті, не треба хвилюватися. Тут вже нікого. Бачиш, прямий прохід. З підвалу. Але треба з власниками кабані, що його цей голови поговорити серйозно. Дуже серйозно переговорити з ними. Типа, якого біса це у них твориться у монетки в підвалі, в їхньому підвалі. Ну, Let's скотиняки. find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. Олександр, не треба нічого говорити. Я дуже люблю свого чоловіка. Все добре. Давай забудемо про цей діалог. Завантаження. О, ви живі здорові? Я рада це бачити. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Не, а ви випустили троля, а ви, типу, ну не руйнівник, а типу той, хто подолав троля. Бо пам'ятаєте, був інцидент, де в Гоксміт був троль, і я його подолала. Не я його випускала. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife, Miss Onai. Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Yes, officer. Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Ну, дивися. Якщо я виясню, що ти You працюєш на may wish to speak популяшок. with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Єй! Тепер пішли говорити з кентаврами. Поки мені нову сову не прислали. Такс. Завдання. Так, зустрітись з попів в забороненому лісі.
Будемо домагатись до кентаврів. Так, найближче це, напевно, туточки. Ура! Знову екран завантаження! Як давно тебе не було? Блін, я надіюсь, після цього сайт-квесту ми підемо трішки хоча б основний квест проходити. Треба вже Хогвартс добивати. Там, здається, цей третій тест. Блін, але ми ж не до кінця ще з Себастьяном порішали. Тобто його квест ще точно повинен бути. З Наті вроді би все ок. Вроді би все ок. Не ок, да? The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon. Ура! After we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. Ура! Я рада, що не все добре. Так, полетіли. I can do this. I can do this. They will want to help. Да. Переконую себе в цьому попі. Дивися, поки Is по this попі where we're не meeting the подавали. centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Домагатись до кентавру, так і запишемо. Ні, ну блін, я людина широких поглядів. Їм це не сподобається. I'm not sure about this. I can't imagine they're fond of being surprised. We don't have a choice if we want to help the Snidgets. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. Кентаври відомі своєю мудрістю, кентаври знають не більше, ніж решту. Окей, допустим, кентаври мудрі. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... Never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. Ну, не знаю, Speaking of Попі. secrets, I do want to tell you why Victor Rookwood's after me. He's working with Ranrock, and Ranrock's after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps explain a bit about what we saw back at Horntail Hall. Of course, I'll guard your secret as if it were my own. Even the centaurs won't know. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. Тобто We'll meet рано with чи them, пізно tell я them все about одно the Snidgets, розповідаю and I'm свої sure it'll секрети all be своїм fun. друзям. Воу! Діалог! А, перервали. Ой, ну все. А ось і кентавр наговори з ними попі. А, вона усміхається. Які мужики. What do you think you're doing here, humans? Please! Wow. We were hoping to speak with you. Ah, I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Whoa! Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Ще побитися тут. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all three of your heads. Foolish children.
Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden I... Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. Нічого собі, взяв і довірився нам. А якщо ми хочемо снищиків полювати? In the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? According for Kentauros. Ну блін, ну да. Isn't moonstone all around us? Why retrieve one from a cave? Knowing centaurs, I suspect he's referring to a specific moonstone. We'll likely know it when we see it. А я йому довіряю, коли багато що. Ні, він був дратівливо загадковим. He could have been a bit clearer, or stayed a moment and answered our questions. Centaurs can be cryptic. Gran says no one talks more in circles than a centaur. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran? That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave he mentioned. I'll let you know what I find. Та блін, знову? Ой, Попі, твій квест реально от прям щось. От реально прям щось. Його постійно треба переривати на щось інше. Я думала, ну я вже щось якось тебе буду рухати, ту попу оцю від А до Я. Ні, ми йдемо, коротше, все. Ми йдемо трохи виконувати основну місію. А ти, Попі, йди в попу, поняла? Ага. Це туточки. Що, взагалі непонятно, де? А, картографічна зала. Блін, вона цей. Ні-ні. Ось. Вона туточки. До речі, ми бачили кентаврів тільки чоловіків. А де жінки? Як вони розмножуються? Хочу кентаврів жінок. Прям дуже. І зараз Попі пише: ой, я вже все порішала, я зайшла по печеру. Ні, не буде? Ну ок. Блін, наскільки мене це вода. Круто. Круто. Краса. Welcome back. А це ти до мене? Вітаю. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself.
You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Кабінет директора, в кабінет директора. Так. Де? Де? Ще не висвітлюється. Ну давай, висвітлись. Давай, давай. Завдання. How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Так, професор Фік. Так. Так, професор Фік. Ось судочки. Це ж PG-13, обнаженки не буде. Та, блін, навіть в фільмі, ну, блін, фільми це теж PG-13. Ну, ок, але тим не менш, ну, блін. Я гадаю, що решта просто не пише, тому що або зайняті, або стрім на фоні включили, поки займаються своїми справами. Бачиш, Наталя мене дивиться. You are the talk of the school since you saved Mr. Rabe and I from the Ashwinders. We have come so far. We should discuss the next steps in our plan to stop Harlow. Блін, я думала, ми з тобою вже покінчили. Now here's Professor Fig. The keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Ласкаво прошу до свинарника. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. Miriam, That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, does the polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Professor Black. У мене буде пеніс. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me to meet a liaison from the ministry. You plenty of time.
Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Такс. Торі, ти вже отримала травневі? Травневі це там, де Made in Abyss був, тоді ні. Я нічого не замовляла, тому що, знову таки, я працюю в книгарні є, і я буду чекати... Що це за позначка? Я вперше її бачу. От бачите, отут позначка якась незрозуміла з того боку. Що за фігня? Що це таке? Тут її нема. Окей, хай буде. Раді Бога. Я нічого кастувати теж не можу. Окей. Це якісь потаємні позначки, поки я за Блека граю, да? Professor, a moment of your time, please. Да, будь ласка. Professor, це I мій was hoping to улюбленець. catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Це якийсь зі збільшення пеніса, да? Я сам буду вирішити, що краще. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Для моїх чириків. Це так сказати. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Бідося студента, але всім розкаже. I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. Це так само, як сказати, ліки від геморою мої вже готові? Кудись не туди я йду. Я маю вниз іти. Вибачте, помилилася. Всі чирики, блін. Chewing with your mouth open? Where are your manners? Я ще й такі коментарі типу пускаю студентам, щоб ніхто не запідозрив. I thought I heard the headmaster approaching. Гаррет Візлі. Gareth! Mr. Weasley! What are you doing here? Don't you have, somewhere to be? Oh, Professor! Yes, of course! All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? The little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago, muttering on about your, sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley. Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing. Prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. Bah! That's enough from you. Just know that I have eyes and ears everywhere. On your way, Mr. Weasley. Алло. Навіть з друзями жорстока така. Блін, я так гарно граю свою роль. Well, there's one for my diary. You call that a shine on those boots? Do better! Do better! Professor Black. Це ж How все. are you, sir? Mr. Gaunt! Where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses, was heading to the greenhouse. Ah, yes!
mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Що вони цей... Greetings! I mean, out of my way, children! А, це вже цей. A word? Да. I should like to speak with you, Professor. Да. Я вас Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. I reconsider. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. О, Боже. Зроби, будь Good ласка. idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. What did we do to deserve him as a headmaster? Роблю I все haven't максимально, time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. щоб підісрати максимально директору. А, да. Дізнайся про від Скроупа. Немає. А? Вибачте, а куди мені треба? Вроді ви показували наверх? Headmaster, and he's coming this way. Ага, ні, я тебе помітила. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Звичайно, вона до нього залицяється. Ти бачив ці Something вуса? seems a little off with the headmaster. Не надо з хедмастером все ок. Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. О, професор повезли. I need to speak to you. О, Боже, ні. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. Все нормально. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. Не було You такого. cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good.
That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor. Я ніколи не зрозумію цього чоловіка. That ought to give Professor Fig some breathing room. Вау! Я тут просто не була ще зимою. Вау! Вау! Краса! Їжа, здається, та сама. Але, блін, краса! Ялинка! Бог ти ж мій! Сова! І мій ельф. Бідний ельф. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Does remember? Сейчас про силу, сейчас про родинне панування, сейчас про чистоту крові. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Французькою, о Боже. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Toujours pur. Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Того я починаю ригати, да? Боже, мені вже так цікаво, як це записували. Сидять у студії такі, ригайте. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle. Я нарешті дівчинка. Alohomora. Зараз мені вже цікаво, що там у кабінеті. Як гадаєте, ти такий заходиш, а там типу портрети, як знаєш, із плейбоя рухомі по всій стіні. Так, більше тут нічого нема. А ні, є. Ну то там, тут не цікаво. Блін, яка ж крута зала, як же класно її прикрасила. Я не можу, я фігею. Так, тужурпур. Такс. Ще один екран завантаження! Ура! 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 Я, блін, я всю полуничку з'їла, поки з вами розмовляла. Ну, на 3 з 10 погана відрижка. Ярослав після стріму демонструє нам відрижку 10 з 10. Напишіть плюсики, хто за. Себастьян, блін, ще не пише зараза. У нього інша подружка. А точніше, у нього сестра. Я сама чекаю Себастьяна, реально дуже. Піду шукати. Не шукай, сам запиши. Максимум, що ти можеш пошукати, це якусь газованку.
До речі, помітили, що я... Що це таке? Тут ще щось блимає. А, там... О, там наверху багато чого є. Треба запам'ятати, що мені туди треба. Блін, бачите, ця скриня, я її відкрила, але вона мені після онови деякі речі, вони ніби оновилися. Як та сторінка. Ту сторінку я вже відкривала. Га! Цього ранкове споглядання кришталю найбільш гнітючим. Спочатку я був у захваті від того, що в майбутньому я побачив Міністерство магії. Переді мною з'явився атріум, ясний, як білий день. Я завжди мріяла там працювати. Однак, коли атріум розчинився у морі мітел, їх нескінченних рядів, моє захоплення змінилося відчаєм. Чи приречена я в майбутньому працювати у сфері контролю за користуванням мітел? Моя нудяга могла б конкурувати з піснею Фупера по впливу на мій здоровий глузд. Цей спів Фупера, це птаха, зводить людей з розуму, щоб ви знали. Поки що я можу визнати, що я просто не схильна до ворожіння. Хоча, можливо, у мене є якийсь тонкий навик, щоб я все відчула. Напевно, так. Я не знаю, чий це був лист. Привіт, номер з поверненням! Я відверто в цьому коридорі ще не була. А може і була? Alohomora. Надалі вирубається. Ну, ще трохи, Наталі, ще трохи. Ще трохи ми закінчуємо. Я закінчу перед цей. Люба сестричко, так, не будемо читати нові ці листи. Чужі. Дивіться, саме себе пише. Блін, я чую цей дзвоник, але я не знаю, де він і що він означає. Так, піднімаємося до професора. Ой, прям не можу. Ну тоді добре, досиджу. От я не буду навіть заходити. Ні, я зайдемо в директорський цей кабінет. Директорський кабінет, і якщо там буде якась катсцена, ми її присидимо, але якщо ні, то ми там просто залишимо. І наступний раз будемо вже досліджувати кабінет. Ок. Так, це не цікаво. Походу я, ви знаєте, в кімнати до викладачів заходжу. Я, здається, розумію, що це дзвоник. І де він? Це, здається, він якраз позначає директора. Кабінет директора. Да? Ні, він десь, типа, як зліва чи що? Коротше, там наверху ще й... тобто це ще не кінець, да? Блін, яка... Ага. Окей, а як це відкрити? Ні, я серйозно, як це відкрити? The gargoyle. That's where I need to speak the password. Whoa.
Так, ми знаємо цю горгулю, ми бачили цей. Lumos. Десь наверху. На сходах. Там десь цей. Зірки. Окей, домовилися. Toujours pure. А, toujours pure. Воу. Воу. Кабінет, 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 кабінет. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. І кабінет. Сортувальний капелюх. Так, на цьому все. Все будемо досліджувати потім. Домовились? Домовилися. Наскільки я знаю, то мене сьогодні тільки рятували від присідань, тому я сьогодні не присідаю. Будь ласка, не кидайте присідання, я сьогодні була цілий день на роботі, не хочу присідати, будь ласка, будь ласка. Я вас всіх дуже люблю, дуже ціную. Особливо люблю тих, хто мені донатить. Да. Всіх чекаю, скоріш за все, в середу. В середу, якщо все налагодиться, то чекаю на стрім для спонсорів. Ставайте моїми спонсорами для того, щоб пограти в ту гру. До речі, ми будемо грати в гру про лесбійок. О, да, візуальну новелу. О, да. Так що ставайте спонсорами для того, щоб мати можливість проходити її разом зі мною у таємного чатику. Без присідань, да. Окей, так як Наталю вже вирубає. Ні, давайте я зроблю рейд. Я зроблю рейд кудись. Будь ласка, YouTube, переходьте на Twitch, буде коротенький рейд кудись. Або ті, хто вже не витримує, нехай йде спати. Всіх люблю, цілую, обожнюю.